Всем привет, сегодня едем в Ирпень. У нас будет жесткая каточка, хочется не новые трюки всякие попробовать. Взаимно. Походка сегодня хорошая, первый раз, а непонятно сколько дощей было, но... И короче, да, едем в Ирпень. Дерз. Але мало, бо скоро. Да. Короче, у нас золотая осень красивая. Еще тут стоит приближение 1.1. И тебя очень тяжело с таким приближением. Левые, золотая осень. Да, красиво. Так, короче, я трохи покатався, і зараз мені стоять інші педальки. Мені стоять інші педальки, тому що я зламав свою педальку. Дивіться, щось. Ось Катя тупо випала з педальки. Отак от тупо їду, тут хорошо, що не пригаю, я просто їду, і вона поламалася. Надіюсь, вроді би в мене є вдома педальки, так що я завтра Вадима його віддам. Все, короче, продовжуємо кататися, зараз щось буду знімати, я вже підрозказався. Нам предложили поіграти в байк. 6 людей. Да, Вадимка начинает. Можно тебя звать Хадыч? Нет, нет. Нет, я тебе по жопе надаю. Я гадаю. На картах. Линию. Он говорит на картах. Жестко, на картах гадаю линию вам. Гоните на халкап на треху на столе. Ну ты ко мне. Викинг там закажешь. Я казал, что инфайки не сделал. Леха, гадай. Нашого опозитний халкап зробити. Ні. Сході його, давай. No food. На халкап? Що він гадає, я таки не буду. No food. Зроби. Такое, моя бабушка лучше делает. Ого, оце здорово. Здорово. О, так ми з флаєм, я зараз заволаю. З яким флаєм? Ні. Ну ладно. Да, да, да. Давай так. Давай тебе буде на флай гадати, коли я вилечу, тому що я не вмію нічого. Я не вмію нічого робити на флай. Ну ладно, ладно. Так і будь. Так і будь. Ні, окей, окей. Грінди теж гадаю. Гадаю, опа, бар на флай. Бар на флай? Упади, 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 упади. Гонька, ти опа бар ділаєш? Я? Паніка ділаю. Короче, всім по букві, може Міша попробує, так? Давай попробуй. Міша, там на два. Так, якщо хтось не знає, ми граємо по всьому парку. Є дві спроби. Є одна спроба на заказ, там дві на повторенні і одна екстрена повторення. Все, все понятно. На останню букву ще плюс одна спроба. Міша, ти йди. О, все нормально. Вон тепер пробуй. Ні. Ми без гріндов. Якщо ви так плачете, то давайте з гріндами, хорошо. Реву нема. Реве та 100 гринів широко. Хорошо, з гриндами, хорошо. Покажи наші гринди. Але... Покажи наші гринди. Давай, да. Ні, ну у тебе є дві педики? Да, у мене є сейчас. Давай. А кренк-фліпи можна теж? Блін, так вообще. Ні. Не буду туди. А хто посмотрит? О, о, да! Да, считается, считается. Считается? Не-не. По-моему, считается. Для себя переделал. Ладно. О. Гадай барчик на фейке. Я давно так не робив бар на фейке, ну ладно. Так, Дима, перший будет конец сделать. Окей, хорошо. Я и без гриндов играл. Хорошо, мы гадаем все, что мы можем. То есть даже, даже скользим и даже гадаем кренхлипы. Хорошо. Хорошо, хорошо. Опа. Давай.
Ты криво снимаешь. Ну ты лох. Тимофей попросил. Мне сюда... Ой, Гонтер, ты... Вадим, Вадим меня закрутил. Нормально, бонихоп, ванхенд на слайд не выход, отлично. Миша, что ты катаешь? Другая буква. Здорово. Ванетти, бэкспин, а мэнл на окей. А, ну, трюки с мэнлом катаешь. Артём, останний, ты зайшов. А, думаю... Давай ходай сюда, давай. Да, давай сюда, ты... Отлично. Выход на пейдж. Давай, давай, давай. Не, не делал. Все. А, типа сзади туда запрыгнуть? Не, так, да, типа, ты, короче, странно. Было... Ходай, Вадим. Ската, наверное, фибл и спрыгнуть. Не, не, не зробив? Да це не считаем, я запрыгнул. Окей, Миша, ой, Дима ходай. Я? Не, Леха ходай. Я дуже далеко. Я гадаю бар наверх, а потім ще фібл по цій штуці. Окей. Да. Я бар на вемі не зроблю, навіть якщо... Так, не зробив бар, тепер гадає Дімончик. Я гадаю... Отак от, і сайдхопом сюди просто запрыгну вниз на цю грані проїхати. А, просто запрыгнуть тебе проехать? Здорово. Что там, просто стоит хлопнуть запрыгнуть? Ну хорошо, я сначала там потренируюсь. Потом тут. Миша, повтори. Кто дальше повтори? Я боюсь все такие работы. Був баник, читайте. Одна попытка у тебя ще. Мы сейчас отбираем, а я что-то делаю реально. А ты не сделал? Да, я еще не делал. Не? А? Буква. Окей. Короче, трёху на флай. Это делаю, типа. А, не сделал. Трёху сделал, ладно. Трёха есть. Хороший. Короче, у Димы только две буквы, и он нормально. А сколько у тебя букв? Я не знаю. У тебя, наверное, 4, не? У тебя 4, у Вадима 4, у Димы 2. Гонтер, ходи. Я заказываю... трёху на хейте там. У меня вроде бы одна буква. Я, бо я не зробив. У меня вроде бы 0 букв, если не помиляюсь. Миша, конечно, зробив. Пробуй, не знаю. Так, я, наверное, візьму букву, бо... Ой. Ну, конечно, він... Не сделав. Ну... Жопу просто назад не отводит, и все. Не, ну у него такой, слышишь, вот так. Да, ну просто если бы он жопу отвел бы, он бы даже так будет. Миша, гадай, я не буду делать. Чок на фейк. Делаю то, что... Ну, пофиг. Так, гадаю Дмитро. Там, дизастер. Дизастер это фейки, да, давай? Ну, не знаю, за цей дизастер, я не шарю. Хоби він фейки не зробив. Говнюк. Так, Миша сразу робить. Оп. Оп. А шо? Трак на плей. Бай на бенки пятеру. Ого, давай. Дві букви, короче. Не зробив. Миша, гадай. Ти запробуй? Заказуй. Ну давай, тракачок на фанбок. Ура! Я сам хотів це гадати. Могло бути у мене одна, ну ладно. Єп, Миша зробив. Пощастив. Так, все, Діма вийшов. У мене дві букви, зараз роблю трак. І у Андрія, одна поки. Андрюха, покажи. Без коментарів. Ось так. Зараз я повторю.
Да, да. Окей, Міч 3-0, у тебе одна. Дві. У мене дві. У мене теж дві. Опа-бар і трак. У мене теж дві. Окей, зараз. Тимофей заказує прыгнуть спайн. Так. Тут був темно. Ледве-ледве, ну зробив. Ладно, що він зараз менше свічити. О, ну хорош, вже менше свічить. Я не казав прилетіти, так що я казав просто прыгнути, хорош. Давайте я трьохотер греб на... О, давай, давай. Даєш трьохотер греб, це такий странний замок. Оу! З одної сторони, з другої сторони. Єп! Ого, у нас всіх по дві. Давай, добре. В темноті два бара, давай. У мене третя, у тебе теж третя? Ні, попробуй. Попробуй, давай. Раз. Можна. Доволі темно вже може бути, но... Так, Андрій не зробив. Значить, гадаю я. У Андрія три, у мене три, у тебе дві, так? Да? Окей. Так, Андрій вибив. Та дай я приїду, ти, Андрій вибух. У тебе три, так? Да? І у мене три. Ой, а ти гадаєш, і вів, і все. Давай. Що ти гадаєш? 540 на книжке, давай. Да. Що видно, може бути погано, ні? Міша гадає п'ятерку, не зробив. Віннер. One hour later. Все, давайте. Все, пока. Давай, Вадимка, Вадимка. Пока. Ой-ой, мы заходим, пока. Пока. A few moments later.